браття і сестри, одного разу, прийшовши додому з ранкового богослужіння, синок так мені саме менше підійшов і каже: «Татку, мені так скучно було на зібранні». А я кажу: «Синок, ну ти слухав уважно те, що там говорилось?» «Ну, тат, ну це ж не відеогра, це не мультик. Так, ну, скучно, там дорослі речі такі говорять». Ви знаєте, браття, сестри, і Господь проговорив до мого серця, як ми, ну, часто звертаємо нашому богослужінні і вділяємо час для того, щоб і наші діти так само і з нами прославляли Бога. Ви знаєте, дітки, ви дуже важливі для Царства Божого. Всі, хто є, менші, старші. Навіть Ісус в своєму служінні, Він використовував діток. Своїх учнів, коли Він вчив, ми читаємо в одному місці, поставив маленьке дитятко і каже: «Якщо не умолитеся і не станете як оте дитятко, не зможете побачити Царство Божого». І ми знаємо також ще один приклад, де Він був на Нагорній проповіді, вчив людей, дуже багато було людей, і Він хотів накормити тих людей, які слухали Слово Боже. І якби не той хлопчик, в якого було 2 хліба і 5 рибок, то не знаємо, чи накормив би він стільки багато людей. Правда ж? Але той хлопчик прийшов, він поділився тим, що в нього було, і Господь настільки намножив, що дуже багато людей отримали оце підкріплення для свого тіла. Ви знаєте, дітки, в Старому Заповіті говориться, що навіть на царів поставляли дітей. І в 7 років, і 8 років ми читаємо такі приклади. І ці діти навіть вже трошки підростали і були навчені, якби наставлені, біля себе мали таких добрих радників. І написано, вони шукали Бога, вони звільняли землю від всяких, якби, тих бувань, ідолів, і навертали, якби, народ, серце його до Господа. Тому ваше служіння немаловажно. І на сьогоднішній день так само від вас, якби, залежить, чи ви шукаєте Ісуса на цьому місці. Так само і Іван, учень Ісуса Христа, який дуже любив Господа, він мав відкриття на острові Патмос, де був заточений за проповідь Євангелія. І ми читаємо вже відкриття Івана Богослова, ці книзі останньої Біблії, де він бачив видіння таке, і він бачив і великих, і малих у престола Господа, які славили його. Тобто, діти, не тільки дорослі мають надію на Царство Боже, а також і ви. І хай би Бог благословив, коли ви приходите в служіння, щоб вас використовував Господь. Вчіть віршики, вчіть псалми Давида, розказуйте їх на пам'яті, Господь поведе вас в свою присутність. Ми ще згадаємо один приклад, коли мама привела маленького хлопчика Самуїла додому Господнього. Він залишився там жити. Колись було так. Жили священники в домі Господньому, і там жив цей Самуїл. Він підростав. Він слухав проповідь. Він чув закон Божий. Він клав це в серце. Він звертав увагу на це. Він служив Богу, як міг. Носив воду, можливо, ще там що допомагав, подавав. І ви знаєте, дітки, прийшов час, коли він вже був юнаком, до нього проговорив Господь Духом Святим. І ми читаємо пізніше, що в народі пронеслося, що Самуїл удостоївся бути пророком Божим. Тобто із вас також може вирости і пророк, може вирости співак, проповідник, євангеліст. В Новому Заповіті ми читаємо за Тимофія. Він юнак був, але його Господь поставив через рукопокладання апостола Павла на служіння, де він був проповідником Євангелія, де він звіщав правду Божу. Хай вас Бог благословить. Я хотів би заспівати для вас псалом. Я не раз своїм дітям співав на Добраніч, і вони вже там старші, попідростали, не дуже пам'ятаються. Хай Бог благословить. Може, мами, візьміть до уваги собі, будете співати своїм дітям. Прийде знову, на землю Спаситель, збере перли найдорожчі,
маленьких діток, ніби ясні ті зірки, що вночі в небі сяють, так і дітки засяють в царстві Христовім. Їх Спаситель позбирає у край свій небесний. Від землі він візьме діток всіх любих своїх. Ніби ясні ті зірки, що вночі в небі сяють, так і дітки засяють в царстві Христовім. Хто із діток щирим серцем Спасителя любить, ті, як перли самоцвіти, засяють в небі. Ніби ясні ті зірки, що вночі в небі сяють, так і дітки засяють в царстві Христовім. Слава Богу!